Два турбореактивні авіадвигуни намагалися продати Ірану. У Дніпрі затримали двох підприємців, що планували оборудку, щоб заробити 400 тисяч доларів. Як повідомили в СБУ, обладнання було викрадено під час ліквідації одного із держпідприємств. Так звані замовники з Ірану хотіли використати ці двигуни на військово-транспортних літаках Ан-74. Зловмисники ж намагалися вивезти обладнання з України під виглядом компонентів для магістральних газогонів. Авіадвигуни знайшли в ангарі саме перед продажем, повідомили правоохоронці.